Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Мене звати Грібінчак Катерина. Я випускниця загальноосвітньої школи за числом 5. Моя пристрасть – це вивчення мов. Моя мета – досягти успіху. Мій успіх – це благополуччя моєї держави. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку. Життя людського – строки стислі. Немає часу на поразку. Майбутнє – це я. Я Полегаєва Ірина, випускниця 11 А-класу загальноосвітньої школи за числом 5. Я вважаю, якщо ти хочеш досягти кращого майбутнього, почни змінювати себе, адже лише так ти досягнеш успіху. Моє життєве кредо – посміхайся, не здавайся, будь найкращим, намагайся. Я вступатиму до Рівненського державного гуманітарного університету на факультет політології, адже я хочу змінити майбутнє своєї держави на краще. Адже майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.